Інформацію про те, що одразу троє людей загинули через отруєння чадним газом, МНСники отримали напередодні в день від міліціянтів. Трагедія сталася у цьому невеличкому флігелі на Журавлівці. Будівля вже давно була відключена від газу. Заради тепла господарі увімкнули спіральний обігрівач. В тому, що саме він став причиною трагедії, у рятувальників не виникло сумнівів. І видно, що відкрита спіраль. Рядом практически на сантиметрах в 5-6 находится вот именно этот проигрыватель с пластмассовым корпусом. И когда они включили обогреватель, естественно, начался плавиться пластмасс. И вот именно при плавлении этого пластмасса выделяется едкий черный дым. И большой его при вдохе этого дыма 2-3 раза, когда человек вдыхает, он теряет сознание. А с учетом того, что они изрядно выпили перед этим, то они во сне и задохнулись. Сусіди розповідають, що загибла 30-річна господарка флігелю часто зловживала оковитою. Говорять, її мати також була не проти випити, а сама дівчина з Малку не була нікому особливо потрібна. Ще підлітком піддалася насильству, а з 16 років пиячила. І наркотики, і п'янка, і вона к этому йшла. Что тут лучшего ожидать не надо было. Это что вот это не стоит. Она к этому шла, и этого другого у нее не было ничего. Ребенок где-то же у мужа, у нее мальчик живет. Паспорта у нее нет до сих пор. Флігель, в якому жила загибла, знаходиться у дворі будинку її більш заможного брата. Він загибель та життя сестри не коментує. Рятувальники говорять, що чоловік навіть не одразу зрозумів, що у флігелі сталася трагедія, адже майже не звертав уваги на те, що там коїться. Небіжчиків знайшли рідні чоловіка, який прийшов випити до жінки та її співмешканця. Після 2 днів його відсутності вони почали хвилюватися та шукати, до кого він пішов так надовго. Та знаючи, що він буває у цьому дворі, викликали правоохоронців. Марина Ніколаєва, Василь Котляров, агентство телевидения новости. Інцидент між мером Харкова Геннадієм Кернесом та журналістом Сергієм Потімковим, за свідченнями останнього, стався на сходах кінотеатру «Паладіум». Комендант лише збирався переглянути новий блокбастер «Тарантино», а міський голова у супроводі охорони та світи начебто вже повертався з сеансу. Мимо пройшов Геннадій Адольфович Кернес, зробив несколько шагов по лестнице, приостановился, развернулся, подошел ко мне и в такой, я в грязной матерной форме выразил следующую эмоцию. То есть это было раздражение, и это выразилось в такое предупреждение, что, мол, зав'язує зі своєю діяльністю. Потімков запевняє, загрози пролунали у присутності свідків, тож якщо щось станеться з його родиною, причетним він вважатиме Кернеса. Щоправда, говорити, чи буде подавати письмову заяву про злочин до міліції або якось інакше діяти у правовому полі, Потімков відмовляється. Сам Геннадій Кернес інцидент не коментує. Телефоном відповів новинам АТН, що не обговорюватиме цю ситуацію. При цьому той факт, що очільник міста може послати будь-кого, будь-куди, здивування ні в кого не викликає. Адже те, що міський голова інтелектуально актуальної столиці України є хамом, не є новиною ані для журналістів. Ваш уровень і інтелект, той, який ви проявляєте сьогодні по відношенню лично ко мені, заставляє мене відповісти вам наступним образом. Скажіть, будь ласка, у вас є любовник? У мене муж, Геннадій Олегович, цього достатньо. Я скажу, як люди говорять, да, обично, да, казала-мазала. Вот мой ответ для вас. Ні для депутатів та підлеглих чиновників, яких під прицілами відеокамер лають будь-де. Ти, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, якщо ти, внимательно слушай то, що я тебе говорю, ще раз так отнесешся к своїм обязанностям, ще раз я узнаю о том, що ти лично, як директор, не проконтролював ті обіцяння і обов'язки, які ти взяв на себе, я тебя умножу на ноль. Ты, тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет? Значит, я говорю, тебе понятно или нет? Я лично был в больнице у людей, в отличие от тебя. Ясно? Я разговаривал с их дядями и тетями. И сам знаю, як все ти зробив. І навіть для його екс-протеже, який зараз є губернатором. Той так само у свій час чув про себе чимало цікавого. Та, схоже, ці уроки для Добкіна не пройшли дарма. Несмотря на віск і піск всевозможних букашок, починає от тих, хто має в кармані депутатське удостовірення, виписане в Бундестагі,
или депутатское удостоверение, выписанное по проходным спискам БЮД или КПУ. Ну это просто постная хуйня какая-то. Пускай там все молчат, нахуй. Давай по новой, Миша, все хуйня. Слушай, ты можешь не орать, уже надоел за целый день. Цікаво, що представники провладних ЗМІ не мають сумніву, що така поведінка мера могла мати місце, але шефа виправдовують. Мовляв, Потімков у своїх віршах образливо відгукується про мера. Посилы по национальному признаку, по физиологическому. Что вы называете? Оскорбление. Что такое? Ну, например, лилипутагосфер. Вы не считаете? Вы это тоже мнение? К Кернесу относите? Там трактовок очень много, это стихотворный текст. Если вы это привязываете к мэру, именно города, именно к Кернесу привязали это. Але журналіст порекомендував колегам вміти відрізняти сатиричну творчість від хамства та контролювати саме владу, а не митців. І він просто являється чиновником, который нанят, в тому числі нами. Он не имеет права так себя вести. И я говорю, почему он так себя ведет? Потому что в том числе он, ну, он просто невоспитанный человек, но в том числе он и невоспитанный властью. Простите, прессой. Потому что если пресса не отслеживает действия власти, не критикует, не просто там критиканством занимается, то вот возникают такие ситуации. Наразі представники обласної спілки журналістів готують заяву щодо інциденту, про який розповів Сергій Потімков. В міліції говорять, що вони також проводять перевірку слів журналіста. Марина Ніколаєва, Василь Котляров, агентство телевізійні новості. В Одесі велика бурулька пробила голову перехожому. Крига рухнула на нещасного, через що він отримав тяжкі травми і був шпиталізований, повідомляють місцеві видання. Харків за останній день також буквально обріз кригою, скажуться люди. На дахах сніг підтаює та або спадає цілими пластами, або перетворюється на крижаний наріст. Ну, вот центр города Пушкинская, часов в 11, висят огроменные сосульки. Ну, ограждения есть, но убирать-то их надо. Я не очень часто выхожу на Сумскую, у нас там как-то сосулек нет, если честно сказать. Огорожа зазвичай перекриває всю вулицю і обходити доводиться по снігових заметах або навіть по трасі. Особливо небезпечно пересуватися вузькими вулицями, переймаються харків'яни. Кажуть, ходять немов під кулями. Взагалі опасно, звісно, опасно, але ми все одно ходимо. Я не знаю, я не бачив, щоб убирали сосульки, але я зато от гуляв, я бачив, що вони падають. Да. То есть вот прямо передо мной падали сосульки. У місті працює 16 бригад альпіністів. По дві людини в кожній, запевняють в мерії. У критичній ситуації кількість робочих збільшують вдвічі. Але ж попереджають, через снігопад та різке потепління крига з'являється миттєво. Тож впоратися з абсолютно всіма бурульками можуть і не встигнути. Мы принимаем заявки по уборке сосулек и намерзшего на крышах снега через диспетчерскую службу 1562. После этого в проблемные места будут направлены бригады альпинистов. Если заявок будет очень много, то мы не сможем выполнить их все сразу. Поэтому я призываю харьковчан быть осторожными на улицах. Але ж не тільки сніг та бурульки можуть впасти на голову перехожим. Мешканцям будинків на Московському проспекті варто остерігатися самого Діда Мороза. Як потрапив туди новорічний персонаж, можна тільки здогадуватися та сподіватися, що він там закріпився надійно. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевідіння новості. Багато снігу, гарна гірка та санчата. Для дітлахів ця пора – справжнє свято. Та зимові розваги можуть бути небезпечні. Днями 8-річна дівчинка вирішила випробувати ось цю гірку і втрапила під колеса автівки. На щастя, дитина відбулася легкими травмами. Портфелі долу та на ногах по ковзанці вниз. На гірці біля джерела по вулиці Тимурівців дітвора майже щодня ковзаються навіть ввечері. Любителі зимових розваг хоч і знають про небезпеку цієї гірки та кажуть, страшніше біля стадіону школи. Там гірка входить прямісінько в паркан дитсадочка. Хоча зазначають маленькі екстремали, щоб не травмуватися, потрібно знати деякі секрети. А ми падаємо. Падаємо. Ну, хто вміє кататися хорошо, тут можете не упасти. А як це хорошо кататися? Ну, ми на ногах хорошо катаємося і успіваємо затормажувати. Якщо вже кататися, то тільки під наглядом дорослих. Леся, окрім своїх трьох дітей, на зимові забавки забирає ще й сусідських. Та санчати випробовують неподалік від дому. Там горки невеличкі і небезпеки немає.
Це дуже безпечно, тому що і кущі, і все можуть не зупинитися. І вони зі мною тільки тут. Ми так самих дітей тут не пускаємо, бо тут річка близько, місток. Ми завжди, хтось дорослий йде з дітьми. Восьмирічна Ліза намагається кататися також у дворі. Гірка довша. Каже, у школі постійно твердять про небезпеку ковзанок поряд із водоймищами та проїжджою частиною. Навіть гірка біля школи, пригадує малича, виявилася небезпечною. Ну, я їхала. І я зупинилась посередині дороги, і машина на стрічі їхала. Схили та узвози біля будинків та у дворах. Малі поціновувачі санного спорту іноді знаходять дуже незвичні та доволі ризиковані маршрути для катання. Тільки вчора МНСівці зупинили підлітків, що бажали прокатитися по ось цьому схилу напроти головного управління рятівників. По місту ж ділянок, де екстремальне катання може не тільки травмувати, а привести до смерті через виїзд на проїжджу частину або на кригу, декілька, кажуть у МНС. Одне з них – саме ковзанка біля водоймищ по вулиці Тимурівців. Минулого року тут потонув 9-річний хлопчик, що виїхав на санчатах на кригу. По вулиці Тимурівців і от этот каскад істочника йде, і водойма, він якраз движеться до академіка Павлова. Там где-то рыбаки, там где-то подростки катаются, вот именно с горок. Это ведет к себе опасность. Еще одно место, очень часто там катаются, это по улице Клочковская, так называемая Сосновая горка. Там тоже очень опасно. Кроме того, там еще надо уметь маневрировать между деревьями. Цього ж року випадків, коли знадобилася б допомога рятівників, поки що не зафіксовано. Та щоб зимові види спорту приносили лише задоволення, відзначають у МНС, слід не забувати про обережність, особливо поряд із водоймищами, де крига лише здається товстою. Оксана Чепуренко, Володимир Борах, агентство телевидения новости.